Хмельничанка Зінаїда Семчук зізналася, що хворіє на цукровий діабет уже більше 8 років. Відтоді регулярно перевіряє рівень глюкози у крові. Наша краплинка крові обробляється. Будь ласка. 5,1. 5,1. 5,1. Ви задоволені? Задоволені. Було раніше 5,0, на даний час, от, останні декілька років, це максимальна норма сахару в крові – це 5,5. Цього дня зробити тест на глюкометрі прийшли десятки хмельничан. Більшість з них вже мають діагноз «цукровий діабет». Цукровий діабет відноситься до глобальних медико-соціальних проблем. І, на жаль, не сам такий діабет страшний, як його ускладнення. Загалом же на Хмельниччині від цукрового діабету страждають близько 54 тисяч краян. Переважно це люди середнього та похилого віку з діабетом другого типу. Захворюваності сприяє і генетична спадковість, і хронічні недуги, і неправильний спосіб життя, вживання алкоголю та куріння. Насторожити ж людину мають такі симптоми. Може появитися фурункульоз, може появитися терпкість, оніміння пальців, нижніх кінцівок, погіршується зір, підвищується артеріальний тиск. Утім, переконують медики, цукровий діабет – не вирок, особливо, якщо правильно харчуватися та бути фізично активним. Про це знає і 78-річний Леонід Максимов, котрий попри хворобу досі працює. А рецептом гарного зовнішнього вигляду ділиться з іншими. Не переїдати, але їсти через 2-3 години. І дотримуватись дієти. Їсти тільки можна гав'яже м'ясо, якщо їмо. Працювати треба теж в міру, але працювати нема, що лежав десь на дивані. Не просто тестували, а й консультували. До заходу долучилися медики тутешніх лікарень, представники Червоного Хреста і студенти Хмельницького базового медколеджу. Деяким краянам після обстеження рекомендували звернутися до медичних закладів для амбулаторного або стаціонарного лікування. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.